Вони прилетіли, зірки світового футболу. Гравців англійського Ліверпуля приймали в аеропорту жуляни, команду мадридського Реалу в Борисполі. І навіть обличчя прикордонників у кольорах цих футбольних клубів. Як Київ пережив випробування великим футболом? І кримінальна драма у Черкасах. Просто в офісі пострілами в притул застрелено депутата обласної ради від партії «Батьківщина» Сергія Гуру. Вбивця був його знайомим. Невже і справді розбірки на ґрунті земельного дерибану? А також історичне видовище. Північна Корея зібрала 20 іноземних журналістів і публічно підірвала свій ядерний полігон в Унгарі. Невже і справді кінець ядерній гонці? І чи відбудеться тепер зустріч Кім Чен Ына з Дональдом Трампом? Яскраві кадри та відповіді на непрості запитання сьогодні у 100 хвилинах з Оксаною Соколовою. А також найцікавіші факти тижня від Сергія Кудімова. Десятки тисяч футбольних фанів з усього світу. Футбольні зірки світового масштабу, неймовірного розміру фан-зони і атмосфера, що нагадала Євро-2012. У Києві вперше в історії пройшов фінал Ліги чемпіонів. Без скандалів не обійшлося. Ну чого варті лише пригоди кубка, бійки або ціна на житло, що злетіло у Києві в середньому в 45 разів. Це рекорд поміж міст, що приймали фінал Ліги у попередні роки. Все це повчальна історія на майбутнє. А сьогодні все-таки про футбол, фінал і його переможця. Веніамін Трубачов, який належить справжньому футбольному вболівальнику, знаходився в епіцентрі подій. Реал чемпіон. Як святкували перемогу іспанці? Та як переживали поразку британці? Наш голкіпер – це просто ганьба. Чому побились фанати у Києві? В яких апартаментах жили Роналду та Зідан? У нас от люксів таких декілька. І де селились вболівальники команд? Вирішили привітати наших гостей традиційним українським салмом. Таксисти та готельєри, хто ще наживався на гостях? Далі усі найцікавіші подробиці фіналу Ліги чемпіонів. Усміхнені дівчата у вишиванках та віночках чекають на важливий рейс з Ліверпуля. Гравців та тренерів зустрічають хлібом та сіллю. Команда швидко сідає в автобус і їде у готель «Інтерконтиненталь». Тут їх вже чекають сотні фанатів червоних. Вони гучно вітають кожного гравця. Слідом з англійцями прилітає мадридський Реал. Гравці навіть не йдуть на паспортний контроль. Документи Роналду і компанії штампують прямо на злітній смузі. Біля входу до готелю «Опера» футболістів чекають найвідданіші фанати, які шаленіють лише від однієї можливості – побачити кумирів вживу, а не по телевізору. Напередодні ми побували у готелях, в яких живуть обидві команди, і нам показали, в яких умовах відпочивають футболісти. У англійців скрізь кришталеві люстри, мармур та позолота у класичному стилі. Зазвичай у номерах футболістів прибирають увесь міні-бар, а в меню британців обов'язково на столі має бути м'ясо, овочі та фрукти. Ми пытаемся выяснить, что гости предпочитают, какое меню, какие напитки, чтобы когда они пришли и сделали свой заказ в ресторане, мы были полностью готовы их обслужить, приготовить именно те блюда, которые они хотят, и именно так, как они этого хотят. А ось в раціон гравців мадридського Реала входить паста, курка та риба. І ніяких солодощів. А мешкають футболісти ось в таких розкішних номерах. Є вишукані меблі, які нагадують обстановку царських. У королівського клубу і умови для життя королівські. Тут є спортзал, спа-салон, а усі апартаменти з дизайнерським ремонтом. Тренер Зідан живе у такому люксі. У нас от люксів таких декілька, як я казав, вони самі дорогі. Це десь 18 тисяч гривень. А ось фани команд добирались у Київ набагато веселіше і з пригодами. Це відео з невгамовними вболівальниками Ліверпуля, які танцюють і розгойдують літак у повітрі. Сюрпризи продовжились вже у Борисполі. Таксисти підняли ціни у рази. Мінімальний тариф з аеропорту у фан-зону – 100 євро, коли зазвичай це не більше 300 гривень. Мені сказали забрати 3 340.
Наживаються і перекупники, які частенько виявляються шахраями. Ця дівчина намагалась придбати квитки на футбол і навіть заплатила гроші. Я у них взяла 6 білетів, заплатила 8 тисяч євро, дала налічки. В результаті квитки їй так ніхто й не дав. Грошей повернули лише частину, а самі ділки, прогнозовано, залягли на дно. Я буквально дзвонила, наверное, півтора, може, максимум 2 години назад. Чек збросив. А ось ціни на житло взагалі стали космічними. Ніч в готелі від 2000 євро, а оренда квартири від 1000. Тому звичайні люди вирішили селити фанатів у себе вдома. Киянка Анастасія у себе в маленькій двокімнатній квартирі розмістила одразу 5 британців. І по приїзді частує салом з чорним хлібом. Тому, хлопці, пригощайтеся. It's traditional Ukrainian food. І планує організувати сіті-тур Києвом, щоб показати місто. Вони питають, наскільки тут безпечно пересуватися. Тому я розумію, що в світі є вже певні якісь перестороги щодо України, щодо Києва. І наше завдання якось показати, що тут цивілізована країна і адекватні люди. Найдосвідченіший з фанатів – Стюарт. Він вже 50 років вболіває за Ліверпуль і їздить з командою по всьому світу. Я найстарший з нашої банди. Я був на 5 фіналах Ліги чемпіонів за участю Ліверпуля. Вболівальники «Червоних» добре вміють підтримувати свою команду і одразу показують, наскільки вони голосисті. Гімн Ліверпуля у київській Хрущівці. Ще гучніше у центрі міста. Тут спів практично не припиняється. Зранку і до вечора усі паби та ресторани забиті фанатами Ліверпуля. Гостей з Іспанії приїхало значно менше, але у вокальних даних і любові до своєї команди вони явно не поступаються. Але без прикрих інцидентів не обійшлося. Близько 20 молодиків напали на британських фанатів і розгромили кафе. Поліція затримала кількох нападників, а ось у самому закладі відмовились коментувати, що стало причиною конфлікту. Ми не даємо ніяких коментарів. Чому? Ні, ну так якась є причина. Виявили, що бійку вчинили київські ультраси, у яких не надто приязні стосунки з англійцями, кажуть спортивні оглядачі. Це ультраси столичного клубу ЦСКА київського. Якщо пригадати, кілька років тому на матчі Ліги чемпіонів, на матчі Динамо-Челсі, київські ультраси прямо на трибунах побили вболівальників Челсі. Проте цей інцидент не зіпсував загальної атмосфери футбольного свята. Остаточне історичне рішення грати фінал Ліги чемпіонів у Києві прийняли у 2016 році. Головним лобістом нашої заявки був тоді віце-президент УЄФА Григорій Суркіс, вплив якого допоміг українській столиці отримати унікальну спортивну подію. Чоловічі та жіночі кубки Ліги чемпіонів встановили у фан-зоні, і кожен охочий вболівальник може сфотографуватися або навіть доторкнутися до найпрестижнішого футбольного клубного трофею. Але зробити це не так вже й просто. Одразу вишукувалась величезна черга. Жіночий фінал Ліги чемпіонів зіграли у четвер на стадіоні «Динамо». У драматичному фіналі у додатковий час французький «Ліон» переміг німецький «Вольсбург» 4-1. Це велика перемога для нас. Ми дуже раді. Ми пам'ятатимемо цей день усе життя. Ось за день до чоловічого фіналу вболівальників розігрівали легендарні гравці «Реала» та «Ліверпуля». Вони зіграли у турнірі чемпіонів. Лише уявіть, одночасно на полі Шукер, Міятович, Роберто Карлос, Макманаман та багато інших. Прекрасна атмосфера, прекрасна компанія. Тут дуже гостинні люди, і я отримую задоволення. Справжнє задоволення – знову зібратись з колишніми партнерами по команді. У вас все чудово організовано. Київські вболівальники теж могли з ностальгією згадати часи великих перемог. У турнірі зіграла команда Шевченка з Ребровим, Лужним та Кацкевичем у складі. Було ще раз приємно вспомнити. Старі добрі времена, люди прийшли, підтримали. Великолепний, хороший праздник. Але всі чекали на головне свято – суперматч «Реал» та «Ліверпуль». У день фіналу центр Києва перекрили. Суцільна пішохідна зона віддана на відкуп фанатам. До початку матчу Ліверпуля вже на стадіоні готується до початку матчу. У свою чергу фанати команди по-своєму
квитків не вистачило, а таких вболівальників дуже багато, ті заполонили усю контрактову площу. Саме тут встановили величезний екран і транслювали матч. Перший тайм закінчився нульовою нічиєю без особливих гольових моментів, але запам'ятався травмою найкращого гравця Ліверпуля Салаха, який плакав, залишаючи поле. Як же шкода. Другий тайм був щедрий на голи, і це потішило публіку. Вирішальними стали помилки воротаря Ліверпуля і вихід на заміну Гарета Бейла. У результаті 3-1 і кубок в руках Роналду і компанії. Ці три голи хороші. Неважливо, який красивіший, а який ні. Вони увійдуть в історію. Реал вже втретє поспіль виграє Лігу чемпіонів. Досі це зробити нікому не вдавалось. Тренер Ліверпуля не приховує розчарування. Поразка – це найгірше, що може статись у фіналі, але ми повинні це прийняти зараз, щоб рухатись далі. Вболівальники Ліверпуля, які несамовито підтримували свою команду усю гру, йшли зі стадіону мовчки. А ось фанати Реала святкували перемогу команди до самого ранку. Веніамін Трубачов, «Факти тижня». Рухаємося далі і у «Фактах тижня» ви побачите. Азовська морська блокада. Як Росія закриває Азов для України? Та чи готові ми відбити атаку з моря? Та чим пояснити активізацію бойовиків на Донбасі та смертельні атаки на мирні об'єкти та українські позиції? На мене посипалося все. Битва за антикорупційний суд. У нас просто справи не розглядаються, по півтора року не розглядаються. Чому депутати більшості не хочуть, аби кандидатів у судді відсіювали міжнародні експерти? Я не знаю іншої країни світу, де міжнародні організації мають вето. Нові хакерські атаки напередодні фіналу Ліги чемпіонів. Завжди буде щось неочікуване. І дезінформація та кіберудари по виборах в Україні. Як захиститись? У Росії були створені так звані наукові роти в складі Міністерства оборони. Ексклюзивне інтерв'ю з Кітом Олександром, який майже 10 років очолював Агентство нацбезпеки США. Росія імплантується у вашу інфраструктуру для того, щоб руйнувати або контролювати ваші системи. Білі ночі Володимира Путіна. Беременність, як звісно, це не болезнь. Як Дональд Трамп допоміг йому зібрати відомих політиків на форумі у Петербурзі. Провокатор. Я не був зв'язаний з збирательною кампанією господина Трампа. Навіщо приїхав Еммануель Макрон? Ну, на це не треба переживати, ми поможемо. І що там робив знаменитий індійський йохта Мах Садгуру? А також, як КНДР показово на очах західних журналістів знищувала свій ядерний полігон. Не одного поля ягідки. Солодке перше кохання. Чи варто купувати ранню черешню? Скільки нітратів у полуниці? Та як відрізнити хімічні ягоди? Це також полуниця показує значне перевищення норми. Початок російського вторгнення так гостро відреагували експерти на події в Азовському морі. Цього тижня Росія взяла і закрила частину акваторії для проведення власних військових навчань. Причому не поблизу окупованої території, а усього за 20 кілометрів від українського берега, від курортного Бердянська. Росіяни навіть затримали два вантажних судна, які йшли з Маріуполя, причому на українських, іноземних. Проблема в тому, що у Азовському морі досі діє угода 2003 року, яка визначає, що Росія і Україна спільно використовують цю водну акваторію. А от де ж, власне, проходить морський кордон України? Це так і не затверджено офіційно. Відтак, якщо подивитися на карту, то з юридичної точки зору власних територіальних вод у нас просто немає. І Росія цим користується і нахабніє на очах. Хоча не виключено, що ці морські навчання лише відвертають увагу від інших напрямків. Цього тижня на Східному фронті очевидне загострення. Тільки за п'ятницю 36 обстрілів, причому по місту Торецьке бойовики гатили з потужного 152-го калібру. Напередодні українська армія взяла під контроль частину містечка Південне, район Чигирі. Він знаходився в сірій зоні. І от якщо далі вдасться відвоювати сусідні з Південним містечка, от Широка Балка та Озарянівка, то Горлівку вдасться затиснути у кільце і відрізати від окупованого Донецька. Але чи є така мета? Що змінилося на передовій за останній тиждень і до чого це загострення, знає Олександр Візгін.
Нове загострення на Донбасі. Ще удивляються, що я жив залишився. Українські військові більше не церемоняться. Було уничтожено 4 бліндажа, один згорів. Як росіяни хазяйнують в Азовському морі? Де Юра, там в нас кордонів немає. Та чим це нам загрожує? На фронті цього тижня було особливо гаряче. На Донбасі окупанти гатять не лише по передових позиціях українських армійців. Дедалі частіше снаряди залітають у тил та нерідко розриваються на подвір'ях місцевих жителів. На мене посипалося все. Прямо на кровать. Єлі виповз. Під вогонь артилерії потрапили і психіатричні та протитуберкульозні диспансери у прифронтовому Торецьку. Їх пацієнти дивом не постраждали. Через обстріли довелося евакуювати і дитячий реабілітаційний центр. Російські найманці оскаженіли після того, як українські військові увійшли до селища Південне на околиці окупованої Горлівки. За мінськими домовленостями воно мало бути підконтрольним Києву, але довгий час знаходилося в сірій зоні. Спокійно, без втрат, зайшли, окупалися. У лавах бойовиків здійнялася паніка. Мовляв, українці пішли в наступ з метою відрізати Горлівку від Донецька. Окупаційні війська підтягнули до передової важку артилерію і танки. Кількість та інтенсивність обстрілів суттєво зросли. А тут ще й новий псевдогуманітарний конвой зайшов з Росії. Підкріплення зброєю та снарядами. Найгарячішими ділянками фронту цього тижня були Світлодарська дуга, околиці Горлівки, Донецька та Маріуполя. За тиждень станом на суботу під обстрілами загинули троє військових. Кількість поранених перевалила за півтора десятки. У п'ятницю в Києві прощалися із В'ячеславом Куцмаєм, який загинув на підступах до Горлівки. На фронті українські військові протидіють як можуть. Заборону на вогонь артилерії після активізації бойовиків зняли. Поблизу того ж Троїцького українські розвідники у відповідь на щільний обстріл вщент розгромили опорний пункт противника з піхотного озброєння. Було уничтожено 4 бліндажа, один згорів. По личному составу тільки в той день було 6200 підтверджених і 4300. Не пощастило окупантам і на південному напрямку, поблизу Волновахи. Там українські бійці за допомогою аеророзвідки знищили ворожу БМП. Влучили і додали ще по другій машині. Доводиться застосовувати і хитрощі. Під Мар'їнкою українські піхотинці під час нічного рейду винесли з тилу бойовиків трофей. 3 120-мм міномети. За їх допомогою терористи планували влаштувати провокацію, обстріляти околиці Донецька, а потім заявити, що це зробила українська армія. Скористалися халатністю їхньою, по одному їх почали тягати. Посилять вогневу міць нашого війська й американські джавеліни. Їх доправили до України ще наприкінці квітня. А цього тижня протитанкові комплекси вперше випробували на полігоні. Бойові можливості українських збройних сил, підрозділів ракетних військ і артилерії значно зросли. Та на буремний Донбас диво американської військової техніки поки що не потрапить. Новітню зброю берегтимуть на випадок масштабного вторгнення російських військ. Натомість на фронт перекинуть більше українських протитанкових ракетних комплексів «Стугна». Гаряче цього тижня було і на суші, і на морі. Азовське море – акваторія високої напруги. Росія знову продемонструвала – воно в зоні її особливого інтересу. Одне за одним берегова охорона ФСБ затримує іноземні судна, які йшли з вантажами з українських портів. У вівторок – суховантажі, які належать турецькому та хорватському судновласникам. У середу вже болгарське судно, яке йшло з Маріуполя до Бургасу. У четвер зупиняють знову турецьке. Воно рухалося з Туреччини у бік Маріуполя.
формальна причина – нібито навчання російського флоту. На морі відпрацьовуються стрільби. Вони перемістились вже майже до Бердянська. Ну, 7 миль, та? Ну, це 12 кілометрів. Але найголовніше – ніяких навчань насправді не було. За даними редактора порталу Black Sea News Андрія Клименка, на морі були помічені лише два російські алюмінієві катери. Каже, всі ці затримання – перевірка реакції України. На жаль, сьогодні в морі нам відповісти Росії нема чим. Уся проблема в тому, що на Азові в Україні офіційно немає ані територіальних вод, ані виключної економічної зони. Море формально перебуває в спільному користуванні України та Росії. Невирішеними по сьогоднішній день залишається питання проходження лінії державного кордону в Керченській протоці і в Азовському морі. Москва цим користується наповну. З кінця квітня російські прикордонники почали доглядати всі іноземні суда, що йдуть до азовських портів України. Деякі – по кілька разів. В самому огляді судна, знову ж таки, немає нічого того, що порушувало закон. Але Росія цього ніколи не робила. Головна мета, кажуть експерти, відбити бажання взагалі заходити до українських портів. Чи хоче Москва лише заблокувати українські порти на Азовському узбережжі, чи, може, прагне чогось більшого? Експерти заговорили про можливість вторгнення з моря. Вони перекинули туди з Каспі 6-7 артилерійських катерів з Каспійської флотилії. І Росія перекинула 6 чи 7 малих десантних кораблів теж з Каспійської флотилії. Офіційний Київ на свавілля російських прикордонників поки не відреагував. Зате Генштаб таки готується до можливих морських сюрпризів. У Приазов'ї пройшли навчання десантників. За легендою, морський десант противника висадився на узбережжя. За потреби на допомогу крилатій піхоті приходить бронетехніка. Українська армія діє за принципом «хочеш миру – готуйся до війни». Адже від сусідки можна очікувати будь-чого. От, здавалося б, і зараз, напередодні чемпіонату світу з футболу, який розпочнеться в Росії в червні, Кремль мав би заспокоїтися і продемонструвати світові миролюбність. Але події і на Донбасі, і в Азовському морі свідчать, Москва продовжує свою улюблену тактику провокацій. І вкотре демонструє, що Росії море по коліна. Олександр Візгін, «Факти тижня».Очевидне стало офіційним. Цього тижня Міжнародна слідча комісія, яка вже кілька років по крупицях збирає дані про збитий над Донбасом Боїнг, оприлюднила новий звіт. Він не просто підтвердив попередні підозри про те, що літак MH17 збили з установки БУК. Тепер міжнародні слідчі встановили, ракетно-зенітний комплекс був завезений на окуповану територію з Росії і навіть відомо з якої частини. Об'єднана слідча група дійшла висновку, що бойовий ракетний комплекс, який був використаний для ураження рейсу MH17, привезений з 53-ї протиповітряної ракетної бригади російських збройних сил. Слідчі встановили, що бригада ця базується в Курську, звідки на Донбас і привезли БУК. Наразі комісія точно відтворила маршрут по годинах, містах, вулицях. Після рокового пострілу комплекс терміново доправили назад. А це ось частина відстріляного снаряду, знайдена на місці трагедії. Керівниця Федеральної поліції Австралії Дженніфер Хурст каже, що літак був збитий ракетою серії 9М38. На оболонці ракети був знайдений номер, який вказує на код виробника. Підприємство розташоване в Московській області. Рік виробництва – 1986, а також вказаний серійний номер ракети. Це унікальне маркування, як біографічна довідка на снаряд. І вона свідчить, звідки ця ракета родом. Далгар-Прудницьке – науково-виробниче об'єднання. Там під Москвою досі випускають ракети до буків. Ну, але, звісно, російська сторона – все це заперечує. Росія буде все це говорити, що це все антирусофобія, що це все неправда, що ракети не наша, що збили українці. Хоча зачем збили? В небі над Донбасом не було російських самолітів. Зачем їм було стріляти?
Вот это была ошибка, это было с самого начала, имело смысл признать, или хотя бы неофициально, что да, это была ошибка, это, как говорится, непредумышленное убийство. Кто не собирался сбивать малазийский самолет с голландцами на борту. Ну, але виправляти помилки, схоже, ніхто не збирається. Російський президент продовжує заганяти себе в глухий кут. І коли петербурзі його запитали про висновки міжнародної слідчої комісії, Путін зробив вигляд, що образився на слідчих. Почему-то тот факт, что Украина не выполнила своих обязательств, предусмотренных ИКАО, Международной организацией по гражданской авиации, и не закрыла воздушное пространство над территорией, где шли боевые действия, об этом почему-то даже никто не вспоминает. Есть различные версии этой трагедии, но их тоже никто не учитывает. И поэтому, если не будет полноценного расследования, то, конечно, нам очень будет трудно принять выводы той комиссии, которая работает без нашего участия. Вот и все. Разом з тим, слідчі вже вкотре заявили, що не отримали від Росії даних, про які просили. Наразі НАТО і Євросоюз закликали офіційно Москву взяти на себе відповідальність за катастрофу рейсу MH17. А уряди Нідерландів і Австралії після звіту вже поклали на Росію відповідальність за загибель майже 300 людей. І готуються довести це в суді, ну і швидше за все він буде національним. Я думаю, что, во-первых, ООН ничего делать не будет, потому что, да, там хотели бы, чтобы был трибунал ООН. Но для этого нужна санкция Совета Безопасности, где у России право вето. И поэтому и голландцы об этом говорят, что суд будет национальным. То есть, по-видимому, в Голландии, а не международным. И они могут присудить, конечно, там потребовать от России выплаты компенсации, но Росія так нічого платити не буде. Але важливо змусити не просто Росію визнати провину і заплатити. Важливо довести роль Кремля у фінансуванні тероризму. Відповідну судову справу в Міжнародному суді ООН Україна ініціювала ще торік. І от 12 червня саме має подати меморандум, тобто свою аргументацію. Це величезний документ на 10 тисяч сторінок і звіт слідчих по катастрофі MH17 додасть йому ваги. Меморандум, частину якого включає наші претензії до Росії про фінансування тероризму на території України. Питання Боїнгу – це одне з ключових питань, які ми ставимо перед Росією, як перед країною, яка порушує всі норми міжнародного права, в тому числі фінансуючи тероризм, в тому числі постачаючи таку складну зброю на територію України, як БУК. Сьогодні матеріали цього розслідування були оприлюднені, і ми вже можемо їх офіційно використовувати. Для нас це додатковий чинник. Президент Петро Порошенко висловив сподівання, що дії Росії як держави, що підтримує тероризм, отримають належну оцінку в Міжнародному суді ООН. Ну, а тим часом наші західні партнери сподіваються, що українська влада виконає своє зобов'язання щодо боротьби з корупцією, зокрема, так і створить антикорупційний суд. Це одна з ключових вимог МВФ, якщо ми хочемо продовжити кредитування. Цього тижня Верховна Рада нарешті взялася за розгляд закону вже в другому читанні, але документ так і не був ухвалений. Сергію, що ж там завадило цього разу? Майже 2000 поправок, Оксана. Депутати розглядали їх чесно 2 дні, дійшли до 1274-ї, і жодна не пройшла, не набрала 226 голосів, тож це питання розглядатимуть вже наступного пленарного тижня. Президент Порошенко обіцяв, що антикорупційний суд з'явиться вже у травні, але через поправки все знову затягнулося і перетекло на червень. Найгостріше питання стосується Міжнародної ради експертів. Чи матимуть вони право вето, тобто можливість заблокувати кандидата на місце судді, який викликає у них підозри? Володимир Соколов розбирався у підкилимних хитросплетіннях гучного процесу. Битва за антикорупційний суд в Україні. Коли його вдасться створити, та чи буде він незалежним? Днями, ночами, стільки, скільки треба до консультацій. Чому депутати більшості не хочуть, аби міжнародні експерти відсіювали кандидатів у судді? В будь-якому розкладі антикорупційний суд – це хата. Хто може першим потрапити у цю хату, якщо суд таки запрацює? Ці справи торкаються дуже чутливих сфер. І які наслідки чекають країну в разі провального голосування?
Панацея від корупції чи забаганка Заходу? Як би там не було, але про необхідність створення в Україні антикорупційного суду розмови тривають вже 2 роки. А віз і нині там. Відтак ще жоден топ-корупціонер, попри бурхливу діяльність НАБУ, так і не сів за грати. У нас проблема навіть не в тому, що наш суд нікого не виправдовує. У нас просто справи не розглядаються. По 1,5 року не розглядається, не призначається до розгляду. І якраз це, мабуть, такий компромісний варіант, який влаштовує всіх. Ну, справа валяється, люди працюють. Але якщо не буде суду, не буде й кредиту від МВФ, грошей від Євросоюзу та США. Переконувати нардепів до парламенту навіть приїздили міжнародні інвестори України, яких супроводжував екс-міністр економіки Абромавичус. Кредит залежить від таких достатньо простих речей, як антикорупційний суд. Ухвалений 2 місяці тому в першому читанні закон не мав нічого спільного з вимогами МВФ або Венеційської комісії, після чого Київ отримав жорстку критику з Вашингтона і Брюсселя. Зрештою, під тиском Заходу до другого читання узгодили 13 із 14 основних вимог. Зокрема, виключили надмірні вимоги до суддів, які б затягували процес утворення нової структури, у тому числі перевірку на детекторі брехні. Це важливий крок вперед. Але, на жаль, ми не змогли усі правки влагодити. А от каменем спотикання так і залишилась головна вимога наших донорів – право міжнародних експертів відсіювати кандидатів у судді, які, на їхню думку, мають сумнівну репутацію. Стали кози на мості навколо того, чи рада громадська має право вето. Депутати більшості заявили, що це суперечить Конституції і обмежує суверенітет країни. Це все одно, що хтось захоче висунутися депутати Верховної Ради, а Рада експертів якихось скаже, цей не підходить, іноземців. Я не знаю іншої країни світу, де міжнародні організації мають вето на право призначення посадовців в якийсь із гілок влади суверенної держави. Натомість у Центрі протидії корупції подібні заяви назвали спекулятивними, оскільки ні МВФ, ні Венеційська комісія таких умов Україні не висували. Не призначати, і тут маніпуляція, кого вони хочуть. А зі 100 кандидатів сказати, оці 20 не можуть свої статки пояснити, свої рішення пояснити, або робили ще щось, що не вкладається в здоровий глузд. Вони не мають права бути суддями антикорупційного суду. Лишається 80, серед яких вже Україна обирає. Поки ж вдалося домовитися, що міжнародні експерти матимуть право ветувати кандидатів у судді. Але суперечка виникла, як і хто долатиме їхнє вето. На Банковій наполягають, щоб останнє слово залишалось за Вищою кваліфікаційною радою, яка складається з українських правників. Або компромісний варіант – спільна група наших і міжнародних експертів. Щоправда, останні в меншості. Тут варіант, на що хлопали, так сказати, в прошлом году, це був один голос. А ми говоримо 2. А 2 більше, ніж один. Правильно? Це позитивная, так сказать, месседж со стороны правительства, со стороны президента. Он говорит, что я хочу, чтобы у них было больше полномочий, чем меньше. Не один, а 2. Та навіть за збільшеної квоти для міжнародників, чи не перетвориться це на просту формальність, коли голос західних представників нічого не важитиме. Все це виглядає як якісь торги, як на базарі. Тобто, нате вам 1 людину, потім нате вам 2 людини, нехай 2 людини беруть подолання права. Тобто, якщо останнє слово за Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка є, то це вона в руках адміністрації президента. Важкі переговори за участі МВФ і венеціанки тривали з понеділка по четвер. І все ж до сесійної зали винесли не до кінця узгоджений законопроект. І ми переходимо до розгляду цього законопроекту. Нардепи зробили все можливе, аби він так і не був ухвалений цього тижня. До невеликого за обсягом документу в 19 сторінок внесли майже 2000 поправок. Причому голосувати за них ніхто не збирався. В залі явно не було кворуму. Наступна поправка 536. Я ставлю на голосування поправку 537. Одна з причин, через яку депутати не надто поспішають з антикорупційним судом, чимало з них є клієнтами НАБУ. А тому навіщо ж створювати собі зайві проблеми? Їхні справи в першій інстанції розглядаються в старих корумпованих судах. Але безвідносно рішення оцих старих корумпованих судів, апеляція буде вже в новоствореному антикорупційному суді. Вони чому так кипішуються? Саме через це. В будь-якому розкладі антикорупційний суд – це хата, це кінець.
А от хто одним з перших може потрапити під каток антикорупційного суду, так це Борислав Розенблат з його бурштиновою справою. Справа Розенблата, якщо там ми говоримо, то там до 1 червня обмежено строк ознайомлення сторони захисту, і вже ця справа все-таки піде в нинішній суд. Мені байдуже, який суд буде розглядати мої справи. От тільки голосувати за створення нового суду депутат все одно не буде. Каже, йому не подобається, що іноземці впливатимуть на суддівський відбір. Та й зарплату майбутніх суддів у майже 180 тисяч гривень на місяць вважає занадто високою. Зарплата судді антикорупційного суду повинна в 10 разів більше бути, ніж звичайного судді. Ну, я не розумію, ми що збираємося створити? Окрему республіку, ми так її створили вже. Ще одна норма закону, яка викликала жваву дискусію, яким має бути розмір хабаря в корупційних справах, аби ними займався новоспечений суд. У документі йдеться про 500 мінімальних зарплат, тобто 30 тисяч доларів. Однак далеко не всі з цим погоджуються. Одні вважають, що для наших чиновників це вже давно не гроші. Інші ж навпаки припускають, що хабарники братимуть менше, але частіше. Это не магазин у нас, да, где можно скидку сделать и через скидку выходить на конкретные как бы, правонарушения. Взял три раза по 10 тысяч или один раз 30 тысяч – это одно и то же. Що ж, на все про все у Верховної Ради лишається півтора місяці. Далі – канікули, а там і старт президентських виборів. Коли важко буде ухвалити не те, що закон про антикорупційний суд, а й будь-яке рішення. Володимир Соколов, «Факти тижня». Самосуд над продавцями-іноземцями влаштували сьогодні у Києві. Причиною стало ось це відео. Військовий пенсіонер на одному зі столичних ринків заступився за жінку з двома дітьми, який погрожував продавець-іноземець. Йому на допомогу прийшли земляки, і словесна перепалка закінчилася ударом. Буквально за кілька годин нападника затримали. Ним виявився 24-річний грузин, повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Але цим справа не скінчилася. Сьогодні на той самий ринок прийшли молодики і влаштували там погроми. Серед них були представники націоналістичної організації «Сі-14», які, щоправда, кажуть, що прийшли, коли погром вже почався. Коли на ринку з'явилася поліція, почалися сутички, люди у формі застосували газ. Пошкодження отримали троє поліцейських, затримано 10 учасників бійки. Ну і про інші важливі події в Україні далі розкаже Михайло Колесников протягом 100 секунд. Соратника Саакашвілі Северіона Дангадзе випустили на волю після 5-місячного утримання у СІЗО, адже він пішов на угоду зі слідством і нібито дав свідчення проти свого колишнього шефа. Люди, сопротивляйтесь! Дангадзе затримали у грудні минулого року, коли він намагався на автівці покинути Україну. Зі слів генпрокурора, в авто були документальні докази отримання Саакашвілі коштів від олігарха-втікача Сергія Курченка для організації заворушень у центрі Києва. Тепер Дангадзе начебто підтвердив, що співпраця Саакашвілі із оточенням Януковича мала місце. Кров спецпризначенці, карети швидкої, гранати – це не гангстерський фільм, а місто Черкаси, де у четвер надвечір було вбито депутата облради від Батьківщини і екс-заступника мера Сергія Гуру. Колишній охоронець депутата, який до того ж мав бізнес-справи із Гурою, зайшов до офісу з пістолетом ТТ та гранатою. Охоронець Гуру відстрілювався. Депутат загинув на місці, а пораненого нападника наразі відправили до СІЗО. Одна з версій – бізнес-розбірки. Вбитий був відомим у кримінальних колах під прізвиськом Гурентій. Вивели у кайданках. В Києві заарештували арбітра першої футбольної ліги Олександра Солов'яна. Його підозрюють в участі у договірних матчах. Гучний скандал у вітчизняному футболі. Виявлено велику схему проведення матчів, результати яких завідомо знали організатори та вигравали мільйони на букмекерських ставках. А хабарі тренерам, гравцям, суддям становили від 3 тисяч доларів. Вже провели обшуки в екс-тренера запорізького металурга Севидова, наставника МФК Миколаїв, кількох арбітрів. Під підозрою президенти клубів, тренери та навіть деякі гравці. У грандіозній оборудці замішані 35 українських футбольних клубів різних ліг.
Кібератаку на Україну цього тижня попередили Сполучені Штати. ФБР викрило хакерську групу, пов'язану з російською розвідкою, яка вже інфікувала вірусом сотні тисяч пристроїв у нашій країні. Які об'єкти були ціллю росіян? Коли планувалася атака? Чого чекати від кремлівських хакерів далі? І як захиститися? Ми ексклюзивно розпитали про це у людини, яка знає усе про кібербезпеку. Кіт Олександр майже 10 років керував АНБ, ключовою структурою у розвідці США. Матеріал Максима Крапівного. Інформаційні та кіберудари по виборах в Україні. До чого готуватись і як протистояти? Днями ФБР оприлюднила інформацію про велику кількість атакованих роутерів тут, у вас, в Україні. Ексклюзивне інтерв'ю «Фактів тижня» з екс-главою Агентства національної безпеки США. Петя Ей та інші віруси. Чи готова Україна до нових атак по критичній інфраструктурі? Завжди буде щось неочікуване. Фабрики тролів, пропаганда та дезінформація. Які ще прийоми використовуватиме Росія у протистоянні із Заходом? У Росії були створені так звані наукові роти в складі Міністерства оборони. А також гонка кіберозброєнь та її наслідки. Нова масштабна кібератака. Хакери інфікували вірусом VPN-фільтр сотні тисяч домашніх та офісних роутерів, повідомило у п'ятницю ФБР. Програма збирала дані користувачів, намагалась керувати їхніми пристроями та блокувала трафік. Вірус заразив тисячі роутерів і в Україні. І хоча у ФБР поки що не озвучили мотивів хакерів, не так давно СБУ заявила про можливість потужної кібератаки на українські державні структури та приватні компанії з боку Росії саме цим вірусом напередодні фіналу Ліги чемпіонів. США, Німеччина, Франція, Великобританія, Іспанія – далеко не повний список країн у втручанні у виборчі процеси та референдуми, котрих підозрюють Росію. Відтак під загрозою прийдешні парламентські та президентські вибори в Україні, які мають стратегічне значення для Кремля, каже екс-директор Агентства нацбезпеки США генерал Кіт Олександр. Росія імплантується у вашу інфраструктуру для того, щоб руйнувати, використовувати або контролювати ваші системи. І одне з найбільших питань – чи зможете ви, скориставшись досвідом країн, на які були скоєні кібер- та інформаційні атаки, запобігти втручанню? В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» генерал заявив, що у нинішніх умовах кібер- та інформпростори – одні з найуразливіших місць країн через відсутність спільної координації не тільки на міждержавному, але і на внутрішньому рівнях. Кібер- та інформаційна оборона не тільки вашої країни, але і нашої – дуже незначна. У протиракетній обороні ми маємо радари, які працюють разом і показують небезпеку, що наближається. У кіберпросторі кожна країна, кожна компанія, кожне державне агентство захищає. Вищає себе як маленький центр. Кожен сам за себе. Але загроза у нас одна на всіх. Відомий американський генерал виступив у рамках публічної дискусії «Кібербезпека та дезінформація в Україні та на Заході», організованої фондом Віктора Пінчука. В обговоренні також взяли участь радник двох держсекретарів США Джаред Коен, екс-президент Естонії Хендрік Ільвес та лауреат Пулітцерівської премії Енн Епплбаум. Иногда в этом зале с этой сцены с вами говорили там выдающиеся политические лидеры, это очень были такие речи inspirational, вам говорили о том, чего вы должны в жизни добиться, какое у вас должно быть будущее. Сегодня это точно inspirational, но в то же время и более так сфокусировано на то, что нам предстоит в нашей стране, и нам с вами предстоит преодолеть в ближайшие там... Ну, в 18-19 году. Кремль вже застосував чимало кібер- та інформприйомів проти нас та інших держав. Робити висновки, спираючись на цей досвід, Україні радить відомий американський дипломат Джон Гербст. Це не значить, що ми все розуміємо, але ми розуміємо, я сказав би, головні методи, які вони можуть потребувати. І можна поэтому починати припринять меры проти цієї грози. Но опять, всегда будет что-то неожиданное.
У Москви, як завжди, знайдеться козир у рукаві, адже методи кібер- та інформвійни Кремль почав розробляти вже давно. Зверніть увагу, що десь після 2005 року в Росії були створені так звані наукові роти в складі Міністерства оборони, де брали кращих фахівців з ведучих провідних вузів технічних, які займалися IT-технологіями інформаційними. Водночас не варто забувати російські фабрики тролів, пропаганду та дезінформацію, які Кремль, очевидно, використовуватиме під час виборів в Україні. Але генерал Кіт Олександр не виключає і кібератаки на критичну інфраструктуру. Щось на кшталт вірусу Петя-Ей, який торік паралізував роботу багатьох державних та приватних підприємств в Україні. Найбільш я занепокоєний атаками на системи контролю в енергетичному, телекомунікаційному та інших секторах. Це має неймовірний вплив на керування державою. У кібер- та інформаційному просторі, як і у традиційній військовій сфері, повним ходом триває гонка озброєнь, кажуть експерти. Держави змагаються одна з одною, вигадуючи усе нові і нові методи атаки та захисту. Секретні розробки тривають і у царині штучного інтелекту. Ми можемо вирішувати глобальні питання за допомогою штучного інтелекту, але так само нанести величезну шкоду. Тому якщо ви спитаєте мене, штучний інтелект – це добре чи погано, я відповім, що це медаль з двома боками. Він настільки ж корисний, наскільки і шкідливий. Так, нині найпопулярніший у світі винахідник Ілон Маск допустив ймовірність Третьої світової, яка стане кібервійною або протистоянням роботів, повстанням машин проти людей. Враховуючи неймовірно швидкий крок розвитку сучасних технологій, сценарії фантастичних фільмів вже не видаються такими вже нереальними. Максим Крапівний, «Факти тижня». Провокатор. Я не был связан с избирательной кампанией господина Трампа. And you are not an agile provocateur. Значит, но мы, конечно, не можем быть удовлетворены уровнем, характером российско-американских отношений. Ось так іронічно посміявшись, Путін відреагував на ремарку британського журналіста про причетність російського президента до перемоги Трампа. Це сталося під час міжнародного економічного форуму у Санкт-Петербурзі. Оксана, кажуть, він зібрав рекордну кількість учасників, щось близько 15 тисяч чиновників і бізнесменів. Може, їм посприяла британська влада, яка напередодні позбавила віз, скільки там, 7 тисяч російських багатіїв? Ну, росіяни вважають, що за них зіграв сам Дональд Трамп, бо чим більше він чудить, тим частіше лідери держав збираються разом. І це тому на економічний форум до Санкт-Петербурга приїхали, ось подивіться, директор-розпорядник МВФ і прем'єр Японії, навіть французький президент Макрон. Оксана, ну, очевидно, у кожного з них свої резони. Я от думаю, що Макрон мріє про лаври приборкувача Путіна після того, як він витримав це рукостискання Дональда Трампа. І тому він промовчав, коли Володимир Путін назвав нашого Олега Сенцова терористом. Думаєш, проковтнув? Хоча ж з іншого боку, він просто міг бути не в курсі цієї справи. Ну, я не знаю, там наже навіть французькі кінематографісти вже зверталися до Путіна з закликом звільнити Сенцова, який голодує наразі вже 14 днів. Я думаю, що Путін, він просто використав західних лідерів. Мовляв, яка ізоляція? Подивіться, високі гості до мене самі їдуть. Ну, от, да, російська пропаганда, російські ЗМІ, вони ж саме трублять от про це. І взагалі там нагнали містики. На форум запросили, ось, подивіться, ось такого ексцентричного персонажа. Це індійський йог Мах Віщун. Мах на економічному форумі. Що ж він не віщував росіянам? Ну, от наш Ярослав Мінервін якраз розбирався. Що важливого прозвучало на форумі в Санкт-Петербурзі та чим закінчився словесний бій між Макроном і Путіним? Про що вони розмовляли віч-навіч і які сигнали ВВП посилав Дональду Трампу? Зараз розкажемо. Білі ночі Володимира Путіна. Дівчинка, видимо, аплодує. Як він на чорне говорив біле у справах Олега Сенцова і збиття рейсу MH17. То це не було російське ракета? Ні, звісно. Дзюдо-футбол і двоголовий півень. Чим відзначився російський президент на цьогорічному петербурзькому економічному форумі? Провокатор. Яким медитативним практикам навчив його у північній столиці Росії відомий індуський мах і йог Садгуру? Навіщо завітали в гості Лагард і Макрон? Не треба переживати, ми поможемо. Та як Кремлю допоміг зібрати найбільший за останні роки європейський і світовий бомонд на форумі Дональд Трамп?
У Путіна з'явився ще один привід говорити, що Росія ні в якій не в ізоляції. І попри санкції, скандали із отруєнням Скрипаля, хакерські атаки, втручання у вибори, залізобетонні докази у причетності до збиття літака рейсу MH17, радитись до нього приїжджають світові лідери. Цьогоріч на Санкт-Петербурзький економічний форум приїхали не лише серйозні азійські політики, прем'єр Японії і заступник голови КНР, а й висадився потужний французький десант на чолі з керівником МВФ Лагард і президентом республіки Макроном. Будьте любезні, пожалуйста. Кушать подано. Французька преса, виправдовуючи візит Макрона до Путіна, писала, що він вестиме чіткий та вимогливий діалог. Але нічого такого глядачі не побачили. Куди поділися жорстка риторика і запал молодого французького президента під час версальського візиту Путіна? Ось як він тоді говорив про Russia Today та інші пропагандистські російські ЗМІ. Вони вели себе як органи впливу, органи пропаганди, брехливої пропаганди. На петербурзьких, а на Єлисейських полях зовсім інша риторика. Я погоджуюсь з президентом Путіним. Макрон навіть ніяк не прокоментував відверті маніпуляції Путіна у справі збиття MH17 і нехтування щойно оприлюдненими висновками міжнародної комісії. Один пасень вопрос по этому теме. То есть вы утверждаете, что это не было российской ракетой? Нет, конечно. Повторяю, там несколько версий, в том числе и версия ракеты украинской армии, самолета и так далее. І лише одного разу Макрон не стримався, коли Путін зухвало запропонував Франції захист і військову підтримку у питаннях безпеки замість США і НАТО. От Еммануель сказав, що у Європи і у США є взаимные обязательства. Европа зависит от Соединенных Штатов в сфере безопасности. Но на этот счет не надо переживать. Мы поможем. Обеспечим безопасность. Я хочу выполнять свою ответственность. Я не боюсь. Жалко. Основною причиною і нещодавнього візиту Ангели Меркель в Сочі і нинішнього Еммануеля Макрона до Петербурга експерти називають Дональда Трампа і його дивну та недалекоглядну близькосхідну політику. Особливо шокувало Європу рішення американського президента вийти із багатостраждальної міжнародної угоди з Іраном, яку Берлін, Париж і Вашингтон готували багато років. Тепер ще Трамп погрожує санкціями європейським компаніям, які продовжуватимуть співробітництво з Тегераном. В такій ситуації ЄС не залишилося нічого, як орієнтуватися на ще одного гаранта угоди – Росію. Москва однозначно тут у виграші. Це многосторонні міжнародно-правовий документ. Якщо ми хочемо, щоб наші дії були прогнозуємими, ми повинні придержуватися общих правил. Односторонні дії ведуть в тупик і являються завжди контрпродуктивними. Тепер Путін в улюбленій ролі. Рішали в міжнародних питаннях. А Європа сором'язливо опускатиме голову у питаннях втручання Кремля у вибори США та європейських країн. Ось як жорстко відреагував російський президент на запитання модератора форуму, головного редактора агентства Bloomberg. Провокатор. Я не був зв'язаний з избирательной кампанией господина Трампа. НАТО, російський президент, войовничо попередив не переходити червону лінію і не розміщувати ракети та системи ПРО на кордоні з Росією. Припустив, що до Альянсу можуть прийняти Україну. Дозволяв собі поблажливий тон не лише з Макроном, а й рештою учасників форуму. Відзначився черговими перлами. Значить, це не я заболів. Це просто світова економіка. Беременна цифровізації. А беременність, як известно, це не болезнь, це нормальне состояние. Дівчинка, видимо, плодила. Коли його запитували про футбол і мундіаль, який незабаром почнеться в Росії, згадував про своє улюблене дзюдо. Складається ситуація в світі така, що как бы всі грають в футбол, но при этом применяют правила борьбы с дзюдо. От інтересна ігра, яка виходить. Невже Путін мав на увазі свої ігри без правил в Україні, Британії, США? Коли французький підприємець подарував йому синього півня, неофіційний символ Франції, віджартувався у своєму стилі. Петуху можна додати тоді і орла двоголовий. Ну, промежуточний варіант – двоголовий петух. Серед запрошених гостей був один дуже незвичайний – знаменитий індійський маг і йог Садгуру Джагі Васудева. Крім іншого, відомий тим, що лікує від депресій.
Яким медитативним і лікувальним практикам Садхгуру навчив у Петербурзі Путіна, залишилось за кадром. А в кадрі на закуску гостей форуму розважали відомі російські закордонні виконавці. Вишенкою на торті був знаменитий британець Робі Уільямс. Він навіть виконав у Пітері образливу для російських олігархів і віп-чиновників пісню «Вечірка по-російськи». Спасибо! Ярослав Мінервін, «Факти тижня». Тим часом пошуком зовнішніх ворогів зайнявся вже і Россельхознадзор. Його керівництво обвинуватило Китай в тому, що поставляє до Росії полуницю, оброблену антибіотиком, щоб не псувалося. Російські чиновники підмітили, що ягода часто виглядає зіпсованою, але при цьому не пліснєває. Щоправда, покарати китайців не можуть, бо наявність антибіотика в ягодах ніяк не регулюється законом. А як же в Україні? Скажете, у нас тут своя полуниця, імпорту не возимо? А от і ні. Чимало полуниці завозиться, приміром, з Ізраїлю, а черешня – з Туреччини або Узбекистану. Якої якості ці ягоди і як відрізнити українську домашню полуницю, черешню від імпортної або від такої, що начинена хімікатами? От що робити? Брати нітратомір і кожного разу ходити міряти усе підряд? А всі подробиці і рецепти розкажу після реклами. Одного поля ягідки. Солодка, як перше кохання. Чи варто купувати ранню черешню? Скільки нітратів у полуниці? Це також полуниця показує значне перевищення норми. Як в домашніх умовах зменшити їх вміст? Як відрізнити хімічні ягоди? Наче трошки як гумова. Та яку полуницю купує професійний кухар, учасник шоу «Майстер-шеф» Олег Ковальчук? Вона не повинна сильно виблискувати якось ця. Кім сказав «підривай», як КНДР показово на очах західних журналістів знищувала свій ядерний полігон. Що обрані ЗМІ побачили під час поїздки на надсекретний об'єкт? Чим ця подорож нагадувала візит до Північної Кореї нашого кореспондента Андрія Бориса? Черговий палац і чергові зображення лідерів. Та епопея із зустрічю Трампа з Кім Чен Ином у червні. Він хворий цуцик. Зустрінуться чи продовжать гру ядерними м'язами? Ядерна кнопка завжди на моєму столі. А також, що залишилось за кадром королівського весілля? Найцікавіше відбувається за стінами Віндзорського замку. Конфуз принца Гаррі. Ця бджола реально мене дістала. Що могла приховати Меган? Це могла бути шестипенсова монета, зашита у туфельку чи під сукню. Куди молодята поїдуть у весільну подорож та таємниці лондонського двору? Чому це весілля не стало головним для монаршої родини? Ексклюзив програми. Найважливіше весілля було у принца Уільяма з Кейт Міддлтон, тому що Уільям стане королем, а Катерина буде королевою. Знеболювальні пігулки, імуностимулятори, сечогінний порошок або ось засіб для схуднення. Усю цю хімію можна сміливо відкласти у бік, коли починається фруктово-ягідний сезон. Одна лише черешня замінить вам цілу аптечку. Вона зміцнює імунітет, виводить поганий холестерин, допомагає скинути зайві кіло. А ще більш цілюща полуниця. Тут взагалі просто джерело вітамінів, особливо С. Людям з анемією ця ягода дасть залізо, кальцій зміцнить скелет та калій поліпшить роботу серцевого м'яза. Але кожна ягода несе й свої ризики. І справа не лише в тому, що з черешнею та полуницею треба бути обережним, хворим на шлунок. Питання в тому, де і як вирощувалася оця смакота. Що у неї додавали, щоб дозріла швидше? Бо ж перші ягоди завжди можна продати дорожче. От як правильно обрати черешню та полуницю? Ми свою, до речі, поміряли нітратоміром, і в нас результат все в нормі, але хіба ж на базарі поміряєш кожну ягоду? То яку ж не варто брати? Про це Юлія Самсонова далі в рубриці «Перевірено фактами тижня». Стильні, соковиті та чи екологічно чисті? Її можна брати з дерева, кушати і проблем не буде. Як відрізнити ягоди, вирощені за допомогою хімікатів? Хай наче трошки як гумова. Які сорти найсмачніші? Черешня у нас дуже добра, солодка, як перше кохання. Та які ціни на ягоди чекатимуть нас цього літа?
Сезон полуниці цьогоріч стартував раніше, ніж зазвичай. Посприяла тепла погода. Як обрати якісну полуницю, вирощену без застосування хімічних добрив. У нас нітратів немає, це вініця домашня. Олег Ковальчук – професійний кухар. Свою майстерність демонстрував у кулінарному шоу «Майстер-шеф». Це буде в мене тунець з тиквою під апельсиновим соусом. А ще він спортсмен. Колись скинув 26 зайвих кілограмів, тому на здоровому харчуванні і якості продуктів неабияк розуміється. Вона не повинна сильно виблискувати якось ця. Якщо ми бачимо бордову таку сильно і сильно яскравий колір вона блистить, це говорить про те, що клубніка була вирощена на хімічних домішках. З Олегом ми обираємо ягоди на одному зі столичних ринків. Ця ягода, ми бачимо, що вже стигліша. На ній ми бачимо, що вже бубки самі, вони вже сховані всерединку. Це вже говорить про те, що вона вже стигла, її можна купляти. Ось дивіться, який хвостик, він прям пушистенький. І вона не має такого сильно яскравого кольору. Доброго дня, можна придбати вашу клубніку? Купуємо полуницю, будемо готувати з неї смачний десерт. Та як полуницю не роздивляйся, кількість нітратів у ній на око не виміряєш. Що ж приховується під яскравою оболонкою, перевіримо з наукової точки зору. У Київському торгово-економічному університеті проводять експеримент. За допомогою спеціального пристрою вимірюють кількість нітратів у полуниці з однієї грядки. Вказує 166 міліграм на кілограм ваги, тобто це значне перевищення норми. Рівень нітратів майже в три рази вищий за встановлену Мінохорони здоров'я норму – 60 міліграмів на кілограм ваги. Перевіримо іншу ягоду. Це також полуниця показує значне перевищення норми. Тобто 107 мг на кілограм ваги. І от остання спроба. Ця полуниця показує доволі добрий результат у 42 мг на кілограм ваги. Для нас це справжнє відкриття. Виходить, навіть ягоди, що виросли на одному кущі, можуть містити різну кількість нітратів. По сусідству одна полуничка має менше, інша – більше накопичення нітратів. Тож, користуючись нітрат-тестером, на ринку потрібно перевіряти одразу кілька ягід. На що ще звертати увагу? Ми бачимо, що стінки посудини трошки забарвлені. Ця полуниця, яка має дуже високий вміст, а також, можливо, є генетично модифікованим організмом, вона не буде пускати сік. Якість і смак полуниці залежить не лише від місту нітратів, а ще й від сорту. Це агропідприємство вирощує аж 14 різних видів. Саме вкусний сорт у нас ще вважається Клері і Ханей, так як у них присутствує, ну, скажімо так, хороший вкус, достатньо сахарів і приємний аромат. Професійний агроном розвіює міф. Велика за розміром полуниця не обов'язково менш смачна та вирощена на хімічних добривах. От у нас клубника не на нітратах, нічого не використовувалося, от достатньо крупний розмір і, в принципі, по содержанню сахара достатньо висока. Тож купувати велику полуницю можна, але лише якщо вона світло-червоного, а не багрового кольору. Такий сорт в звичайних умовах ще не дозрів. Це Флоренс. Це сорт, який виходить вже в кінці уборки. Теж дуже високі вкусові качества і якби внешній вид його завжди темно-бурий. У випадку з полуницею, якщо вона не вирощена на власному городі, варто перестраховуватися, адже нітрат-тестер є не у всіх. Щоб не отруїтися, потрібно дотримуватися простого правила. Як позбутися нітратів у полуниці? Експерти радять ненадовго замочити її у воді. 10-15 хвилин, мабуть, буде достатньо. Нітрати дуже легко переходять в воду, і я ще раз наголошую, що це дуже добре розчинні в воді солі, і вони легко вимиваються. А от від термічної обробки таких ягід лікарі застерігають. То нітрати при термічній обробці перетворюються на певні речовини, що мають канцерогенні властивості, можуть накопичувати, подразнювати ті ж стінки кишки, стінки шлунку. Минулого року через перевищення вмісту нітратів не допустили до продажу понад 500 тонн городини. Якщо купувати на стихійних ринках, де відсутній повністю державний контроль, звичайно, там є небезпека купити рослинну продукцію з перевищенням нітратів. Ми свою придбали на одному з перевірених ринків. Тепер спробуємо приготувати з неї літній десерт. Клубника. Можна взяти 2 стакани, 2 білки нам потрібно буде яєць, 1/2 стакана цукру, шоколад з горіхом і м'ята – це для декору. Ця ягода, вона буде тримати форму твою, від неї ніколи не поправишся. Чому? Тому що вона має всього-навсього десь 40 калорій на 100 грам. Дивись, вуаля, 2 хвилини і наш десерт полунична хмаринка готовий.
стіл на початку літа не обходиться не тільки без полуниці, а й без черешні. А як же у випадку з нею розпізнати, чи додавали фермери нітрати для покращення росту? Плоди ягоди, які ростуть на деревах, оскільки до них пізніше вже доходять ці всі поживні речовини, і на шляху доставки вони вже десь втрачають свою концентрацію, то вони в ягодах накопичуються менше. Зазвичай сезон черешні розпочинається на початку червня, але на столичних ринках її вже багато і зараз. Черешня у нас дуже добра, солодка, як перше кохання, з Мелітополя. Щоправда, ціни подекуди захмарні. 150 гривень кілограм. Ну, подешевіє, звісно, намного. Це перша, завжди вона дорога, а потім гривень 50-60. Але експерти переконують, далі на ринку з'являтиметься більш якісна черешня. Тож на різке зниження ціни не варто розраховувати. Її більше є, ніж минулий рік, також я сказав, на відсотків 30. Але ціни на неї сильно падати не будуть. Ми так думаємо, що десь на рівні 100 гривень, то десь буде приблизна величина кілограма черешні в сезон. Це господарство на Миколаївщині вирощує кілька сортів черешні, у тому числі ранню. Перший врожай вже зібрали, віддають перекупникам за низькими цінами. Буквально на вчора на опті даний продукт коштував 35 гривень за кіло. За сутки ціна впала на 5 гривень. Поки вона доїде до столиці, значно подорожчає. Миколаївські агрономи показують, як має виглядати ягода, яку не обробляли хімікатами. Ось одна і та сама гілочка, але тут ось стигла, а це ось ще недостиглий продукт. Якщо черешня на перший погляд досить гарна, така одна в одну по кольору, сухенька, ну, просто як з картинки. Це перший признак того, що використовуються хімікати. Та якими б якісними не були ягоди, лікарі радять знати міру у споживанні. Ті корисні, просто питання в кількостях, то близько стакана. Тоді не буде ніяких там проблем з травленням, нічого такого не виникне. А врожай цього року прогнозують такий, що відмовити собі у зайвій порції буде складно. Юлія Самсонова, «Факти тижня». А далі про родзинки у раціоні політичному. Кандидат у президенти України Володимир Зеленський. Те, що від початку сприймалося як жарт, тепер соціологів всерйоз включають до своїх опитувань. Слідом за кандидатурою Святослава Вакарчука. Експерти обговорюють, хто і для чого заводить у велику політичну гру артистів. Щоб вони вигідно відтіняли когось із нинішніх політиків, чи навпаки перетворити вибори на фарс. От цього тижня про намір балотуватися в президенти України заявив Іво Бобул. Ну а що? Каже, наважився на такий крок, бо країна летить у прірву, а він має команду. Ну, сподіваюсь, це не ударник, клавішник і гітарист. Чи не піде в президенти, вже запитали Олега Вінника. Він поки не збирається. Але хто знає? Тролинг стає головним трендом наших нинішніх реалій. Бо часто сприймати ситуацію всерйоз, ну, вже просто неможливо. От остання пригода на Київщині. Наша нова реформована поліція намагається затримати водія під кайфом за кермом автомобіля. Боже ж ти мій, Сергію, ну це ж готовий сценарій для кінокомедії. А що, Оксана, можна навіть номінуватися на Оскар? Я думаю, що приз за кращу комедійну роль нашій поліції гарантовано. Ця історія претендує на погоню року. У містечку Ржищів на Київщині поліція намагалася зупинити авто, за кермом якого був підозрілий водій. І це зафільмував місцевий житель. Камера вмикається, коли автівка-порушниця влітає на площу з клумбою і круто розвертається. Те саме намагається повторити і поліцейський, але на рівному місці влітають у ту ж клумбу. Далі більше. Коп, який вискочив з машини, автоматом розбиває скло в автомобілі порушника. Та примудряється не втримати зброю в руках. І автомат підступно падає в салон. Давайте ще раз подивимося ось цей момент. Здавалося, порушник скористається моментом і разом з автоматом втече. Ага. Він, схоже, почав смакувати ситуацію і тролити поліцейських, накручуючи кола навколо горе переслідувачів. На щастя, окрім загубленого автомату, у поліцейських ще була табельна зброя – пістолети. Той самий коп двічі стріляє по колесах.
Але автівці хоч би що, вона далі кружляє навколо поліції. Може, вирішивши дізнатися, наскільки забігів вистачить їх фізичної підготовки. Врешті один із копів згадує, що у нього є авто, заводить його, іначе льотчик Гастело, та ранить кривдницю. І знову молоко. Автівка набирає швидкість і тікає, але недалеко. Її все ж таки ловлять. І тут ми нарешті бачимо, хто був за кермом. Ось ця панянка у романтичній сукні. Може, просто загравала з чоловіками? Пізніше поліція повідомила, що гонщиця місцева була під дією амфетамінів. Наркотики, до речі, знайшли не лише у її крові, а й у салоні «Лади», на якій вона тікала. З музикою. Виявляється, ця історія почалася з дзвінка до поліції. Жителі Ржищева повідомили, що по вулиці бігає дівчина у сукні з залізним ломом, намагаючись поцілити ним у перехожих. Коли полісмени під'їхали, вона сховалася в автівку, ну а далі ви бачили. Цій молодій дівчині ще немає навіть 30, і у неї реальна перспектива опинитися за ґратами за своє геройство. Але, на щастя, поруч із такими горе-героями є герої справжні. Ось цей молодий хлопець, киянин Андрій Бортовий, помітив пожежу у будинку, кинувся у задимлений під'їзд, щоб попередити мешканців. І завдяки йому всі люди встигли врятуватися. Андрію лише 15, і він не вважає, що вчинив щось особливе. Але на таких, як він, і тримається наша країна. Це вони – справжні нові лідери. Знайти їх, показати країні і відкрити для них нові горизонти – взявся проект нашого телеканалу. У нових лідерах зареєструвалося 860 учасників, а в голосуванні за кращих з них взяли участь вже понад 100 тисяч людей. Ми самі не очікували такого резонансу. Усі подробиці зараз розкаже Катерина Павловська. Ті, хто вже зараз змінюють країну. Та ті, хто лише планують це робити. Слава Україні! Нові лідери, їм не байдуже, як ми будемо жити завтра. Просто задайте собі вопрос, що я зробила для того, щоб було краще. Вони розробляють проекти та агітують за них. Хто війде в сотню найкращих? Та як провести чесні вибори, ми покажемо. Ями та вибоїни. Подекуди доріг у Лисичанську, що на Луганщині, ну зовсім немає. А от сміття навпаки. Що з ним робити, знає завуч місцевої гімназії Поліна Василега. Навіть ось тут ми бачимо на обочині, хтось вибросив пусту пластикову бутилку. Це мусор, який буде перегнивати около 1000 років. А якщо його правильно використовувати, то наші такі розбиті дороги можуть превратитися в чисте скляне покриття. Це не її ноу-хау. Технологію винайшли голландці. Пластикові пляшки переробляють на гранули, а з них вже роблять дорожнє покриття. Така технологія є вже і в Києві. Професор Київського інституту Олександр Файнлей запатентував її. Ну, поки український автодор не хоче використовувати. Автодор не хоче, та хоче вона. Саме тому завуч та звичайна вчителька української мови бере участь у проєкті «Нові лідери». Її мрія – привернути увагу до своєї ідеї, будувати дороги з перероблених пляшок та знайти для цього інвесторів. Во Львові хочуть побудувати такі заводи, і багато зарубіжні компанії хотіли б вкладати гроші. У рідній гімназії Поліну Василегу підтримує і директор. Вона вся азартна, вона має дуже такий великий кругозор, вона інноваційна. І учні. Потому что Полина Валерьевна хочет поднять страну и хочет сделать все для того, чтобы облагородить наш город. И местные мешканцы, что потерпают от поганых дорог. У меня вода. Вот для этого я как раз ее и взял. Я выпью и как раз ее оставлю в школе. Да, я готов. Даже я вот собираю. Для этого проекта у меня дома, наверное, бутылок 20. Ну а правило життя у неї просте. Не роптать на жизнь, что у меня все плохо. Просто задать себе вопрос, что я сделал для того, чтобы было бы лучше. Не скаржитись на життя, а діяти – це і його правило. Замість Чорного моря він сумно поглядає на Дніпро. Через російську анексію Криму Арсен Жумаділов змушений був переїхати до столиці.
Я сприймаю своє перебування в Києві як довгострокове відрядження. Відрядження чому? Тому що моя земля – це Крим. У цьому відрядженні він затримався вже на 4 роки. І кожен день робить усе, щоб кримчани пам'ятали, на материковій Україні їм готові допомогти. Це є два основних проекти. Перше – це підготовка змін до законодавства в частині статусу Автономної Республіки Крим та статусу кримського татарського народу. І другий проект – це запуск освітніх ініціатив. Ці ініціативи – відповідь на дію російської пропаганди у кримських школах. Проект Джумаділова, який він презентує на нових лідерах – пансіон для кримсько-татарських школярів. Він має запрацювати на материковій Україні. Наші діти в Криму сьогодні отримують освіту в школах таку, їм промивають мізки. Тим, що Російська Федерація є наддержавою, ми маємо їм надати конкретну можливість отримати шкільну освіту тут, в Україні. Свої освітні проекти Жумаділов буде втілювати в життя не наодинці, а з цілою командою. Коли фундаментальні цінності однакові, то є і дружба, і співпраця. Ми плануємо зробити великий ендаумент фонд, який наповнювати грошима, а з цих грошей вже будувати школу. На проект «Нові лідери» надійшло майже 900 анкет з амбітними ідеями. 50 найбільш цікавих та інноваційних оберуть глядачі телеканалу ICTV. Ще 50 – вибірковий комітет проект «Нові лідери». До нього входять 9 представників громадських організацій. Просто зараз вони аналізують усі анкети. Є 3 джерела інформації, яку ми аналізуємо. Це біографія кандидата, це програмна мета кандидата і це відео, яке кандидат записав. Представникам вибіркового комітету не позаздриш, працюють і вдень, і вночі. Стосовно деяких кандидатів є позначка «голоси перевіряються». Це означає, що є підозра, що кількість голосів завелика і, можливо, були якісь зловживання. Це лише підозри і це зовсім не означає, що так воно і є. Так це чи ні, з'ясується вже після перевірки анкет. Стало відомо, що деяким учасникам проекту вже надходили пропозиції від шахраїв накрутити голоси за гроші. Це відео зафільмував один з учасників. Ну, в середньому, якщо так з запасом буває, що у вас не по 200, то десь до 100 голосів в день, то 100 нормально. Можна, в принципі, 200, але лучше так. Схожу аферу хотів реалізувати і інший учасник проекту. Та технічна служба його швидко схопила за руку і дискваліфікувала. Перевірки на чесність тут проводять щоденно. Перевірка складається з кількох етапів. Дивимося на список мобільних телефонів, чи це немає якогось порядку. Потім ми звертаємо увагу на IP-адреси, звідки люди територіально голосують. І останній етап – команда садить і продзвонює людям. І технічна служба, і вибірковий комітет радять учасникам не шукати легких шляхів. Це не спрацює. Махінації добре помітно. Краще радять більше спілкуватися з тими, до кого хочуть донести свої ідеї. Насправді, ніщо не заважає, як це було вже випадку з однією кандидаткою, просто прийти поставити агітаційний стіл біля базару, так, і просто коли люди йдуть на базар, з ними заводити розмову. Або, наприклад, записати відеозвернення. Найстарший учасник проєкту зробив саме так. Шановні дорогі українці, воїни Збройних сил України, вчені і теж службовці, освітяни, і робочі. Нам ніхто не заважає бути багатими. Кожного учасника нових лідерів свої методи, як краще представити власні ідеї. Євген Перепічка, пенсіонер зі Львова, пропонує, як реформувати податкову систему. Податки сплачує покупець, а не виробник. Вони просто одразу закладаються у ціну товару, бо зараз виходить, що їх вираховують двічі. І ми можемо перерувати, зробити це якби квантовий прорив. Тобто ми тоді податків не маємо, ми стаємо офшорною зоною в позитивному розумінні слова. І, відповідно, інвестиції збільшуються, створюються робочі місця. Він проаналізував податкові системи Європи, Америки, Японії і видав власну книгу. А тепер готовий, незважаючи на вік, відстоювати свою ідею ще й на проєкті «Нові лідери». Ну, я зайшов туди на «Нові лідери». Ну, дивлюся, є, той пропонує гарно, і той пропонує, і немає питань. Але ніхто не пропонує, звідки взяти гроші. Поки одні обмірковують,
як презентувати свої проекти, інші думають, за кого голосувати. Юрій зареєстрований на сайті як виборець. Мені сподобалось, що в даному проєкті можливо якраз безпосередньо знайти якусь цікаву ідею для якогось цікавого проєкту. Ну і людину, яка прям горить цим проєктом. Йому лише 23, а він вже приватний підприємець. Хлопцю не байдуже, як буде жити країна. Уже планую голосувати, є декілька проєктів, які мені подобаються. Роздумую над цим і вибираю. На сайті новілідери.com вже зареєструвалося понад 100 тисяч виборців. Останній день голосування – 30 травня. Результати будуть оголошені вже на початку червня. Приєднуйтесь, адже це шанс на появу нових облич. Людей, які не байдуже, і які, що називаються, рухають життя. Фактично, це крок до позитивних змін в Україні. Катерина Павловська, «Факти тижня». Ще одне вікно в Європу. Цього тижня президент Петро Порошенко відкрив новий Бескидський залізничний тунель і проїхав ним у кабіні машиніста. Тунель – унікальний об'єкт, який знаходиться на межі Львівської та Закарпатської областей. Він стане частиною європейського транспортного коридору через Україну, Словаччину, Угорщину, Словенію та Італію. Будували тунель 5 років, його довжина понад 1,5 кілометри, а до поверхні – 180 метрів. Тепер потяги зможуть пересуватися під землею значно швидше, а їхня кількість зросте. Бо тунель має дві колії, на відміну від старого одноколійного, який збудували ще у позаминулому столітті за часів Австро-Угорської імперії. Ну а в КНДР цього тижня тунелі навпаки закривали, щоправда, не залізничні. Це були шахти для випробувань ядерної зброї. Так, лідер Північної Кореї Кім Чен Ын демонстрував свою миролюбність. Що цікаво, ядерний полігон знищили в присутності іноземних журналістів, і це теж знакова подія. Адже потрапити в цю закриту країну пресі дуже складно, а на секретні військові об'єкти, тим паче ядерні, і поготів. Але далі був шок. Ще не розвіявся дим над полігоном, як Дональд Трамп заявив, він скасовує історичну зустріч з Кім Чен Ыном. Що ж сталося, і невже крихкий мир знову під загрозою, розбирався Андрій Борис. Історична подія. Північна Корея знищує полігон для ядерних випробувань. Чи готовий Пхеньян відмовитись від зброї масового ураження? Американці пророкують ливійський сценарій для КНДР. Він хворий цуцик. Невже Кім Чен Ын може повторити долю Муамара Каддафі? Любить, не любить. Чи зустрінуться Кім і Дональд в Сінгапурі? Усі грають в ігри. Їхні відносини карикатуристи нерідко змальовують як дитячі. Лідери США та КНДР, мов хулігани у пісочниці. Бо тільки іграшки у них далеко не для малечі. Ядерна кнопка завжди на моєму столі. Ще на початку року Дональд Трамп та Кім Чен Ын мірялись ракетами. Він хворий цуцик. Війна слів вже стала попахувати плутонієм, коли, здавалось, ядерні палиці от-от підуть в хід, сторони пішли на мирову. Північна Корея погодилась призупинити ядерну програму в обмін на зняття санкцій. Лідери КНДР та США домовились вперше в історії зустрітись у нейтральній пісочниці – Сінгапурі. На честь такої події військове управління Білого Дому випустило пам'ятну монету. На ній силуети лідерів двох країн в профіль. В соцмережах висміяли зображення Кіма. Чи бува не образиться вождь за подвійне підборіддя? Кім не образився, а пішов на зближення. Випустив з тюрем американських громадян, яких звинувачували в шпигунстві. А цього тижня пустив до України іноземних журналістів. Командування КНДР погодилось публічно зруйнувати найбільший полігон для ядерних випробувань. Військовий майданчик Пхунгері з трьома глибинними шахтами знаходиться на півночі країни. Це система тунелів, де проводились 5-6 ядерних випробувань Північної Кореї. Останні навіть призвели до землетрусу. Аби потрапити до найзакритішої країни серед журналістів по всьому світу, щинилась бійня. КНДР відкрила двері для 20 медійників з Америки, Британії, Росії, Китаю та Південної Кореї. Журналісти останньої заявили, що вхідний квиток коштував $10 000.
Шановні громадяни, вам час перестати нарікати на українські дороги. Я знайшов значно гірші в Північній Кореї. Це автострада, до речі. Про астрономічні в'їздні мита для медійників факти тижня знають не щуток. Торік я став першим українським телевізійником, який потрапив до КНДР. Черговий палац і чергові зображення лідерів. Музеї, фабрики, піонертабори, магазини та туристичні центри. Максимум – вулиці і перехожі. Ось і все, що дозволили нам знімати тоді наші гіди. І не дай Боже, в кадр потрапить військовий. Цього ж разу небачена щедрість. Іноземних журналістів вперше запросили на полігон. Які ж мотиви? Подумав, поїхав перший раз подивитися. Віталій Кулик, колишній політолог Компартії, був у КНДР 6 разів. Він пояснює відкритість Пхеньяна простою економічною вигодою. А зняття санкцій, тоді ми на один об'єкт пустимо, зняття других санкцій, ми тоді на інший об'єкт пустимо і так далі. Тобто, це процес таких складних торгів. Та водночас він радить не переоцінювати цей крок КНДР. Зруйнований полігон і так був в аварійному стані. А подібних майданчиків корейці мають ще як мінімум 5. І всі ці полігони приходять під такими прекрасними назвами, як Йонбенська меблева фабрика. Або фабрика виготовлення дитячих іграшок. І тому, і власне кажучи, і навіть перехопивши якусь документи або бухгалтерські звітності, важко прослідкувати, куди справді йдуть кошти. Та Америка, схоже, не готова до такої гри. В адміністрації Трампа заявляють, що готові піти на зняття санкцій лише за умови повної відмови від ядерної зброї. Президент дав чітко зрозуміти, усе закінчиться за умови лівійської моделі. Лівія свого часу відмовилась від своєї ядерної програми і тільки після цього Захід зняв санкції. Утім, на відміну від арабської країни, де зброя масового ураження лише розроблялась, у КНДР вона уже є. Та й закінчувати життя, як лівійський лідер Муамар Каддафі, Кім Чен Ін, очевидно, теж не хоче. Його жорстоко вбили повстанці в ході революції, яку підтримував Захід. Віце-президент Сполучених Штатів Пенс слідом за радником Трампа Болтоном нагадав цього тижня Кім Чен Іну про долю лівійського диктатора. У відповідь заступниця міністра закордонних справ КНДР назвала його політичним опудалом і пригрозила ядерним ударом, про який у США навіть не мислили. Від рішень і поведінки США залежить, зустрінемося ми за столом переговорів чи на місці ядерного протистояння. Зустріч Трампа і Кіма повисла на волосині. Здавалось навіть, що корейці скасують знищення полігону. Виїзд журналістів до військового об'єкту двічі переносили під різними приводами. В середу потяг з міста Вонсан таки рушив до полігону Пхунгирі. Медійники подорожували у вагоні із наглухо заштореними вікнами. Потім на автобусі вони проїхали повз показове потьомкінське селище. Будинки без людей. Щось на кшталт бачив і я під час поїздки найзакритішою країною світу. І ось полігон Пхунгирі. Раніше сюди не ступала нога іноземного журналіста. На місці останні приготування. Заміновують шахти та інфраструктуру. Пресу відводять на безпечну відстань 500 метрів. За лічені секунди полігон рівняють з землею. Сусіди з Південної Кореї аплодують. Знищення ядерного майданчика – перший суттєвий крок до ядерного роззброєння Північної Кореї, про яке сторони раніше домовлялись. Утім, те, що стало відбуватись далі, завело в ступор навіть найдосвідченіших політичних стратегів. Через кілька годин після підриву Пхунгирі Дональд Трамп раптом заявляє, з Кімом зустрічі не буде. Я чекатиму, поки Кім Чен Ін почне конструктивний діалог та дії. До тих пір наші санкції найжорсткіші з усіх і діятимуть і надалі. Ми ніколи не підемо на компроміс у питанні безпеки Сполучених Штатів. Як? Навіщо? І головне, чому саме після кроків Пхеньяна на зустріч? Хоч і показових. На це питання марно шукали відповіді світові медіа. У Трампа бракує волі та самовпевненості, написало Центральне телеграфне агентство КНДР. Невже країни повернуться до мови ультиматумів та погроз? Бойова авіація США навіть змінила маршрути. Та менш ніж за добу Трамп знову шокує черговим розворотом на 180 градусів. Побачимо, що станеться. Можливо, і зустрінемося 12-го числа. Ми з ними ведемо переговори. Вони дуже цього хочуть, і ми хочемо. Але чи можна зараз вірити словам Трампа? І чи не передумає він знову?
Сам президент називає це грою. Карикатуристи, схоже, вже давно перестали сприймати його всерйоз і пропонують своє рішення конфлікту ядерних країн. Андрій Борис, «Факти тижня». А ви звернули увагу на ще одну цікаву деталь. Під час публічних заходів Кім Чен Іна завжди супроводжує його дружина – Лі Соль Джу. Це перша жінка в історії Північної Кореї, якій дозволили таку розкіш – грати роль першої леді. Хоча ось західна преса, Оксана, пише, що роль у Лі Соль Джу набагато суттєвіша, що вона такий собі, ну, сірий кардинал північно-корейського двору. Серйозно? Сірий кардинал із суцільними білими плямами в біографії. Ну от подивіться, що ми, власне, знаємо про цю дівчину? Співачка, комсомолка, спортсменка. І просто красуня, заради якої ж Кім Чен Ін ледве не влаштував скандал ось під час її історичної зустрічі з президентом Південної Кореї. Ось це відео. Один із фотографів загородив шлях Лі Соль Джу, і лідер КНДР взяв і просто безцеремонно його відштовхнув. Я щось переживаю тепер за цього фотографа. Ну, пишуть, що він з КНДР, але я думаю, може минеться. Тим паче, що за цієї першої леді там начебто стало вільніше дихати. Ну, жінкам то точно. Там навіть Сергію їм тепер дозволили їздити на велосипеді. От, Оксана, даремно ти іронізуєш. Для них це революційне рішення, як і дозвіл носити, ну, там, підбори чи джинси. Ну, тому що сама перша леді весь час порушує таку традиційну, класичну моду КНДР. Бо більшість жінок там вже носить мілітарі. Правильно. Мілітарі і автомати. А вона ж любить західні бренди, і вона навіть інколи копіює стиль Кейт Міддлтон. Подивіться, у цієї дружини британського принца Вільяма. Цікаво, Оксана, а Меган Маркл, нового кумира британців, вона теж буде наслідувати? Я думаю, що Меган ще самі вчитися і вчитися, щоб стати іконою. До речі, Оксана, я читав, що цього тижня королева Британії вже представила до неї спеціального викладача з етикету і манер. Ну, звичайно, тому що новоспечена герцогиня вже встигла відзначитися невельможною поведінкою. Вони з Гаррі цього тижня вперше вийшли разом на люди. Гаррі вимовляв промову і, бачите, його атакував Джміль. Гаррі пожартував, а Меган розсміялася. Ну, нормальна ж реакція. Ну, нормальна, але не для королівської персони. Тим більше, що до цієї парочки зараз, ну, прикута увага всього світу. Як вони провели свій перший тиждень у новому статусі? Коли та куди вирушать у весільну подорож? Та невідомі подробиці самого весілля. Наш Максим Крапівний завершує свою серію ексклюзивних матеріалів зі столиці Великобританії. Відлуння королівського весілля. Що лишилось за кадром? Найцікавіше відбувається за стінами Віндзорського замку. Ексклюзивні подробиці. Що могла приховати Меган і чому? Це могла бути шестипенсова монета, зашита у туфельку чи під сукню. Інтерв'ю американського єпископа, через якого зніяковіла королева. Я сподіваюся, що ця проповідь донесла до людей певний сигнал. І конфуз принца Гаррі під час першої промови після весілля. Ця бджола реально мене дістала. Вже тиждень Меган та Гаррі офіційно чоловік та дружина, герцог та герцогиня Сасекські. Утім, пристрасті навколо головної світської події року не вщухають. Кілька днів поспіль туристи стояли у чергах до каплиці Святого Георга, що у Віндзорському замку. Саме там молодята одягли одне одному обручки. Я сподіваюся потрапити до каплиці і подивитись на усі ті квіти, які залишились із дня весілля. Ми стоїмо в черзі вже півгодини, але я гадаю, воно того варте. За оцінками весільних агентств, розкішна церемонія коштувала 45 мільйонів доларів. Оскільки це не державне событие, це личне событие, оплачує королівська сім'я. Але ж її величність Єлизавета ІІ, як відомо, живе за бюджетний кошт. Схоже, британці настільки люблять королівську сім'ю, що були готові, як то кажуть, скинутись на весілля. Я гадаю, що це не розтринькування податків. Ми багата країна, можемо собі дозволити продемонструвати усьому світу нашу історію та величність. До того ж, подія принесла чималий дохід Британії. Сувенірна продукція та кількість іноземних туристів цілком могли окупити це свято. Та найбільш обговорюваним питанням стали не гроші, а весільна сукня Меган. Це фінальний приклад вуалі. Дуже ніжний шовк. Довжелезна вуаль, яку за нареченою несли два хлопчики у такій же формі, як у принца Гаррі, вразила гостей. На питання, чому така довга, особисто відповіла дизайнер модного дому Живанши, котра пошила сукню. Було багато дискусій з приводу вуалі, і я сказала, буде просто неймовірно, якщо ми візьмемо 53 країни британської співдружності і вишиємо
знаємо флору та фауну кожної з них. Це дуже важливий аспект церемонії. Британські та іноземні фани королівської сім'ї задавалися питанням, який же оберіг обрала Меган, коли йшла під вінець. Можливі варіанти озвучив відомий англійський дизайнер весільних суконь Ян Стюарт. У нас, британців, дуже багато забобонів. Це могла бути шестипенсова монета, зашита у туфельку чи під сукню, або маленьке сердечко, заховане під вбрання. Це можуть бути ініціали, нашиті зі зворотнього боку. Ми завжди клеїмо блакитний бант, тому що це колір удачі. На відміну від української традиції кидати весільний букет у натовп неодружених дівчат, у Британії його кладуть на могильну плиту невідомого солдата у Вестмінстерському аббатстві. Практически обязательно у каждой королевской невесты в букете должен быть цветок мирта. Вроде бы даже с куста, который посадила еще королева Виктория в своей резиденции на острове Уайт, потому что это символ как бы вечной такой чистой любви. Вічного та чистого кохання у своєрідній американській манері побажав молодятам темношкірий єпископ, якого на церемонію запросила Меган. Священник читав проповідь з айпеда, кричав та розмахував руками. Ось цей колаж красномовно демонструє реакцію королівської сім'ї та гостей. Єпископ каже, навмисно не стримував емоцій. Я сподіваюся, що ця проповідь донесла до людей певний сигнал. Усі ці слова – це саме те, про що колись говорив Ісус. Кохання змінює життя. Кохання змінює цілий світ. Після весілля дівчата скаржились. Усе, принци закінчились. Адже усі онуки Єлизавети вже одружені. А старші жінки, навпаки, зраділи. Навіть якщо вам трохи за 30, є надія вийти заміж за принца. Меган Маркл, якій королева після весілля надала статус герцогині, 36. Вона на 3 роки старша за чоловіка. Я гадаю, що це весілля рівнозначне. Меган – сильна, незалежна жінка. Гаррі – класний хлопець. Я його особисто знаю. Він дуже добрий та дружелюбний. Але нинішнє весілля хоч і найбільш очікуване, але не найважливіше для британських монархів, каже фотограф, який з 1980 року супроводжує королівську сім'ю на усіх заходах. Найважливіше весілля було у принца Уільяма з Кейт Міддлтон, тому що Уільям стане королем, а Катерина буде королевою. Гаррі нині 6-й у черзі на престол. Але це весілля теж дуже важливе, тому що Гаррі – це найбільш популярний член королівської сім'ї. Так, на весілля майбутніх короля і королеви Уільяма та Кейт, на відміну від церемонії Гаррі та Меган, були запрошені політики та міжнародні делегації. І відбулось воно у Вестмінстерському аббатстві, більш офіційному місці, аніж Віндзорський замок, де одружились Гаррі та Меган. Тому нинішнє весілля було радше родинною подією, аніж державною, як кажуть, поза політикою. І атмосфера більш така, знаєте, домашня, якщо ходити, тому що Віндзорський замок – це любимий замок королеви, і часовня Святого Георгія – ходіть таке домашнє місце. Тим часом герцогиня Сасекська має пройти піврічне навчання, щоб відповідати новому статусу. Подейкують, що сама королева приставила до невістки свою радницю, щоб допомогти опанувати обов'язки та етикет. А от фанати Гаррі відзначили, що новоспечений герцог після весілля та у новому статусі ані трохи не змінився. Його бешкетний характер залишився при ньому. На першій же після весілля публічній промові Гаррі знову жартував і тролив свого батька, принца Уельського Чарльза. Ця бджола реально мене дістала. Тато, я знаю, ти хотів, щоб я про тебе сьогодні не говорив, але я сподіваюся, що ти пробачиш мені, що я такий неслухняний, такий же, яким був у юнацтві. Пару Гаррі та Меган вже встигли назвати наймилішою у королівській сім'ї. Для своєї весільної подорожі, яка відбудеться аж восени, молодята обрали африканську Намібію, де вони працювали волонтерами ще на початку своїх стосунків. За неофіційними даними, ніч у готелі коштуватиме молодим $700. Чи знову платитиме бабуся – питання відкрите. Максим Крапівний, «Факти тижня». Наступної неділі на вас чекають нові ексклюзиви, тому не пропустіть фактів тижня. А на сьогодні у нас все. Зустрінемось за тиждень. Гарного вечора.